Як посадити літак на воді та навіщо у Ватикані розкрили поховання? Про це та інше надалі в нашому огляді. У пошуках давніх таємниць. На території Ватикану відкрили два невідомих раніше поховання. Там шукають останки 15-річної Еммануели Орланді, яка зникла у Римі 83-го року. Родичі дівчинки отримали анонімне послання, що останки треба шукати в могилах двох німецьких принцес. Тиждень тому ці склепи відкрили, і вони виявилися порожніми. Однак експерти виявили ще два невідомих крипти. Хто в них похований, покаже експрес-ДНК-тест. Надувний малюк Борис вийшов на акцію протесту у Лондоні. Жителі британської столиці зібралися на демонстрацію проти Брекзиту. На мітинг приволокли повітряну карикатуру на Бориса Джонсона, який, напевно, невдовзі стане наступним прем'єр-міністром і має намір будь-що вивести королівство з Євросоюзу. Довга дорога до адресата. В Австралії 9-річний хлопчик знайшов послання у пляшці, написане 50 років тому. Автор – 13-річний британець, який у такий спосіб розважався на борту круїзного корабля. У листі попросив того, хто знайде пляшку, відписати йому. Маленький австралієць так і зробив. Знайти відправника з Британії йому допомогли журналісти. Надалі нові друзі домовилися спілкуватися в більш сучасний спосіб. Небезпечна краса. На Сицилії почалося виверження вулкану Етна. Окрім бризків розжареної лави, у ніч на суботу з кратеру вирвався стовп диму та попелу. Місцеві два аеропорти довелося закрити на кілька годин. Вулкан Етна – найвищий з активних у Європі і вивергається кілька разів на рік. Проте завдяки віддаленому розташуванню рідко спричиняє клопіт населенню.